Я хочу звернутися до вас, дорогі козаки та козачки, дорогі брати та сестри, з важливим питанням, яке вже давно мене хвилює. І, мабуть, не тільки мене. Це питання, яке з кожним роком стає все більш і більш актуальним і болючим для кожного з нас. Мабуть, так, для кожного з нас. І, можливо, мої сьогоднішні роздуми будуть для когось драматичними, ви уж вибачайте, але ті, хто мають очі, нехай побачать, а хто мають вуха, нехай почують, і ті, хто мають відкрите та щире серце, нехай відчують. Це про сьогодення. Наразі світ котиться у прірву, і ми бачимо підміну цінностей, підміну споконвічних традицій. І багато хто думає, що це є розвиток. Ні, це не є розвиток, це підміна істини на фальш, цінностей на порожнечу. У нас навмисно намагаються вкрасти нашу історію, переконати нас в тому, що забути своє минуле – це абсолютно нормально, що відмовитися від своїх споконвічних традицій та цінностей – це прогрес і життя по-новому, по-сучасному. Але що насправді відбувається з народом, коли він забуває своє коріння? Саме про це в цьому відео. Історію переписують, а справжні факти замінюють вигадками та різними казочками. Традиції, які підтримували тисячолітню козацьку культуру, зараз висміюють духовність, бо вони застаріє. Наші духовні та козацькі цінності, що давали силу і надію нашому народу, сьогодні зміщуються на фальшиві концепти. І ці фальшиві концепти обіцяють більше такого собі сучасного світобачення, так званої свободи, звісно ж, в лапках. Але насправді це все перетворює нас на звичайних споживачів без душі. Всі ці зміни здаються невинними на перший погляд, але нас постійно переконують, що це необхідно, це є нормально і це все для нашого майбутнього. Але якщо ми забуваємо своє коріння чи відриваємо себе від землі, на якій ми родилися, виросли та на якій стоїмо, чи не втратимо ми землю? Чи не втратимо ми саме те, що робить нас дійсно унікальним народом? Ми всі повинні запитати в себе, а що ж ми втратимо тоді? І чи зможемо ми, саме головне, потім повернути те, що в нас забрали? Чи є в нас шанс знову підняти свою голову, коли від нас залишиться лише тінь того, ким ми колись були? Чому те, що раніше було важливим для нас, що відображало дух нашого народу, нашого лицарства, зараз намагаються всяко споплюжити, перекрутити, змінити? І чому ми всі це дозволяємо? Замість того, щоб ми пишалися своїм минулим, ми повинні зараз принижувати себе перед чужинцями, перед чужими ідеями, аби відповідати так званим сучасним вимогам. Хіба так виглядає прогрес та свобода? Як ви вважаєте? Нас намагаються переконати в тому, що важливо лише те, що є сьогодні, а що буде завтра? Що буде завтра, якщо ми забудемо, ким ми були вчора? Нічого не буде. Наша славна історія – це не просто набір таких собі подій та дат. Це наш фундамент, це наша пам'ять, це наші корені. І зараз ці корені темні сили намагаються повиривати. А от коли ми дозволяємо змінювати наші традиції і цінності, ми перестаємо бути собою. Народ, який не знає своєї історії, не має майбутнього. В
Втративши минуле, ми ніколи не матимемо того, що дає нам силу своєї ідентичності, силу своєї потужної духовності, силу своїх споконвічних, дуже гарних традицій. І дайте, будь ласка, відповідь на запитання, коли ми втратимо свою душу, хто ми будемо тоді? Людина без коріння – це людина без своєї історії, без віри. Це просто порожня оболонка, яка мандрує у вирі чужих ідеалів. Блукає серед чужинців, виконує їхню волю і не має нічого власного, нічого справжнього. Такий собі раб-біоробот. Чи хочемо ми насправді бути частиною такого світу, де втрачена ця ідентичність, і ця ідентичність замінюється масками? Чи хочемо ми бути героями чужих історій, забувши, що наша велика, дуже крута історія – це наша сила? Від нас вимагають змін, так, але ми маємо право вибирати, хто ми є. Всі реформи не є випадковими, це план, такий собі продуманий план, щоб витягнути з нас усе найкраще, а потім пустити нас на забуття, пустити те, що і справді було важливо. Землю, традиції, звичаї, вірування – це все те, що давало і дає нам силу і стійкість козацькому народу. А якщо ми це забуваємо, якщо ми це все забудемо, ми лишимо себе без основи, без фундаменту, без надії, без душі і, звісно ж, без майбутнього. Так, зараз це все відбувається, але не будемо себе обманювати. Це тиха заміна цінностей та традицій. Не є прогрес. Це не є прогрес, це забуття. Це смерть ідентичності. Коли ж ми всі зрозуміємо це? Коли ми запитаємо себе, що залишилось від нас потім, ми знайдемо відповідь, але ця відповідь нікому не сподобається. Так от зараз, як ніколи, друзі, ми повинні пробудитися, об'єднатися і перестати, саме головне, перестати скупти чуби один одному. Той такий, той сякий, той туди ходить, той в те вірить, той так балака, той так балака. Об'єднайтеся. Пам'ятайте вірші Шевченка, пам'ятайте такі його слова. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Тільки в об'єднанні та з Богом ми сильні і непереможні. Час повернутися до своїх витоків, друзі. Пам'ятайте, ким ми були, щоб зрозуміти, ким ми зможемо стати в майбутньому. Це дуже важливо зараз. Час не лише зберігати наші споконвічні цінності та традиції, а передавати наступним поколінням, передавати нашим діточкам, щоб вони росли, розвивалися, щоб вони також мали основу для росту, для духовного росту і розвитку. А не бігали наші дітки по вулицях, в собачих там різних нарядах звірячих. Тож, козаки та козачки, якщо ми хочемо майбутнього, ми повинні не забувати наше минуле. Це не лише питання нашої гордості, це питання виживання козацького народу. Дякую всім, хто дослухав, додивився, бережи всіх Бог та Пресвята Богородиця. Всім мир. Далі буде.